I'll go straight into the envelope. In recognition of this book's contribution to important processes of change in the way writers approach language in contemporary Ukrainian literature, the Pearson Literary Fund 2023 Translated Book Award is presented to Monda Green, Songs About Death and Love, translated from the original Ukrainian into English, Volodymyr Rafeyenko, author, Marko Andrejczyk, translator, publisher, Harvard Ukrainian Research Institute. In the late 19th century, a brilliant Ukrainian linguist, Oleksandr Potebnia, developed a theory concerning the relations of language with thought, consciousness, and reality. In a nutshell, he demonstrated that language is not simply a mechanical means of communication among people, but that each individual language is associated with a different worldview and a unique perception of reality. In 2014, a well-known award-winning Russian language writer from a Ukrainian city of Donetsk chose to escape his hometown because he did not want to live under Russian occupation. In 2019, displaced in Kyiv, he published his novel, Monda Green, Songs About Death and Love, which was his first ever literary work written in Ukrainian. Volodymyr Rafeyenko now insists that he will not go back to writing in Russian, which he once considered to be his native language. Rafeyenko represents a broader trend among Russian language writers in Ukraine who, as a matter of principle, have switched to writing in Ukrainian. Indeed, they have changed not only their medium of communication, but their consciousness and worldview as well. Author Volodymyr Rafeyenko is currently at the University of Pittsburgh as a visiting threatened scholar and has kindly sent a video message to share with us. Доброго дня, шановні. Мене звуть Володимир Рафієнко, я письменник з України. І цього року мій роман «Monda Green. Пісні про смерть і любов» став одним із лауреатів нагороди за книжковий переклад літературного фонду імені Пітерсона, за що я дуже дякую і представникам фонду, і журі. Я хочу також подякувати моєму перекладачеві, професору Колумбійського університету Марку Андрійчику, за його роботу. І, може, навіть не стільки за роботу, скільки за його любов до української культури, до української літератури, до мови. Бо для того, щоб перекласти цей текст, котрий я писав протягом 3-4 років, йому знадобився не тільки талант лінгвіста, не тільки талант людини, що займається мовою, а любов до цієї мови. Без цієї любові ця робота була б неможлива. Я хочу подякувати Українському науковому інституту Гарвардського університету, а передусім Олегу Коцубі, доктору філософії, літературознавцю, керівнику публікаційної програми Гарвардського Українського наукового інституту в Гарвардському університеті за те, що стало можливим видання моєї книжки англійською мовою. Я хочу подякувати фонду «Разом», котрий долучився до перекладу і видання цієї книжки, а потім і до промоушена, котрий стався наприкінці минулого року. І я з цією книжкою мав честь проїхати містами Америки і презентувати її українським спільнотам.
Я дякую дуже всім. Всім дуже дякую. Мені дуже приємно, мені це дуже важливо. Але я повинен, може, декілька слів сказати про саму книжку. Чому мені здається, що всі ці зусилля не були марними? Ні мої зусилля, ні зусилля мого перекладача, мого видавця, тих людей, що допомагали на кожному кроці і мені, і моїм видавцям, і моєму перекладачеві. Тому що ця книжка, вона головною темою має мову, любов до мови, необхідність мови. Мова – це дом буття, дім буття. Ми повинні відчувати не тільки відповідальність, але радість від того, що ми можемо бути причетними до української мови, до її повсякчасного, постійного піклування про нас з вами. Тому що, як би нам не здавалося, що ми володіваємо мовою, мова володіває нами, вона будує світи, вона дозволяє нам рухатися вперед, вона надає нам можливість і мислити, і радіти, і сумувати, і сподіватися, і вірити в майбутнє. Я думаю, що ця книжка, вона буде корисна читачам, особливо тим читачам, котрі не знають українського контексту, бо вона здатна розкрити таємницю, одну із жахливих таємниць цієї війни, що точиться 10 років в Україні. І ця таємниця полягає в тому, що українець, навіть якщо він російськомовний, як я був все своє життя російськомовним українцем, він здатний не тільки розмовляти українською мовою, але й писати цією мовою книжки. Я впевнений, що і краса сучасної української мови, і її здатність розвиватися, і її здатність об'єднувати людей, все це є часткою тих наративів, котрі я зміг втілити в цьому романі. Дуже вам всім дякую.